23 посмертних відзнаки почесний громадянин Тернопільської області вручили сім'ям жителів Тернопільщини. Це найвища нагорода обласної ради, повідомили в прес-службі установи. Серед рідних загиблих – військовослужбовців Ольга Барна, дружина колишнього нардепа Олега Барни. Сьогодні вона також отримала виплату за загибель чоловіка. Ці гроші передасть підрозділу, в якому служив Олег. Сьогодні отримали повідомлення від одного із підрозділів аеророзвідки 68-ї бригади, де служив Олег Степанович, про те, що вони втратили техніку. І ми з дітьми вирішили всі кошти перерахувати для того, щоб наші хлопці продовжували боротьбу. Жодна нагорода не поверне наших героїв в їхній сім'ї. Але кожна нагорода, яка би вона не була, від маленької до цієї дуже великої, найбільшої нагороди в нас на Тернопільщині, вона повертає пам'ять. Дружині Любомира Крупи Ірині також вручили нагороду чоловіка. День вшанування. Ну, звичайно, що це дні, які шматують серце вкотре. І з часом важче і важче такі дні переживати, тому що біль накопичується, вона нікуди не щезає, і час нічого не лікує. І я розумію, що з цим доведеться жити, з цим доведеться бути все життя, але нема на то ради, тому що таку жертву, яку зробив Любомир, вона насправді дійсно найвища, тому що він пішов з великою любові до свого краю, до України, до мене. Сестра капітана медичної служби Збройних сил України Андрія Місяця Руслана Федорович приїхала отримати його нагороду. Нам повідомили, що він, приймаючи цих ранених, дав команду, будучи начальником медичної частини, він дав команду всім піти в укриття, а сам залишився, щоб приймати близько 70 ранених бійців. І під час обстрілів, обвалилася будівля. Він був активним учасником ще Майдану, також був в АТО, пережив котел в Дебальцеве, де ми 18 лютого вважали його другим днем народження. Загалом відзнаку «Почесний громадянин Тернопільської області» від часу її заснування отримали 97 громадян, повідомили у прес-службі обласної ради. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.